У Києві презентували наукове видання про Почаївську лавру. Подія відбулась в приміщенні Національної бібліотеки України імені Вернадського. Це підсумок конференції в Зарваниці з нагоди 250-річчя коронації папськими коронами Почаївської ікони Божої Матері з Ісусом. Є 37 авторів, 35 статей і додатки. Я вважаю, що наша київська сьогодні класична конференція, вона є центральною, основною в Україні. Збірник матеріалів міжнародної наукової конференції «Почаївський феномен. Василіянський монастир у спіні Пресвятої Богородиці в історії та культури України» складається з 6 розділів, до яких увійшло 35 статей, а також додатки та 145 ілюстрацій. Серед них – зображення сакральних речей Почаївського Василіянського монастиря та гравюри зі стародруків. Хочу від себе, як представника, не знаю, чину, провінції нашої, сказати, що справді ми гордимося, що це 18 століття, саме ця обитель Почаївська відігравала ключову роль не тільки в провінції, в чині нашому, але також в нашій церкві. І я особисто, знаєте, не є істориком, не досліджував цієї теми і не сподівався, що настільки велике число цієї літератури, оцієї спадщини знаходиться в різних бібліотеках. Знаєте, що цим цікавляться настільки. Джерельна база збірника дає змогу спростувати міфи щодо історії Почаївського Василіянського монастиря. Більшість документів вперше перекладено сучасною українською мовою. Зараз в сучасних днях ця тематика справді дуже актуальна, бо тільки історики цікавляться Почаївською лаврою. Про неї говорять політики, шукають різні бонуси, кожний собі, навіть церкви деколи починають змагання. Чия ж вона є, чи православна, чи унійна. Але я собі так думаю, що Богородиця не має конфесійності. І дуже важливо є те, щоб ми справді всі мали побачити місце, духовне місце України, не приналежне до якоїсь одної, може, конфесії, але місце, де можемо бути всі. Презентація цього видання відбулась вже у Львові, Тернополі та Варшаві.